Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Дивитись духовну абетку, з вами Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про покликання священика та реалії священичого служіння. А в гостях у нас священик Михайло Бучак, настоятель Свято-Покровського храму у селі Княгининок. Рада вас бачити, отче. Слава Ісусу Христу, взаємно. Слава навіки. Я нагадаю нашим глядачам, що ви також можете долучатися до нашої розмови. Телефонуйте у студію за номером 0800 40 0012 або ж пишіть свої коментарі під нашою трансляцією у Фейсбуці. Що ж, сьогодні хочу нашу розмову почати з вашої історії, як ви стали священником. Я думаю, що її вже, напевно, всі знають. Ніколи не мріяв стати священником. Знаєте, в моєму аспекті, в моєму житті, напевне, вповні справдилося те, що говорить Христос Євангелії, я вибрав вас зі цього світу. Тобто, якщо сказати, що я мав приклад священства, у мене немає в родині священників. Я для старшого покоління зрозуміли таке, як секретар комсомольської організації школи. І я завжди казав, що ми з Богом ходили по різних дорогах. Тобто, ми з ним не сварилися ніколи, але ми ходили абсолютно по різних дорогах. І в моїй родині дідусь був глибоко віруючий, він прислуговував церкві. Це по батьковій родині, по маминій родині офіцер, дійшов до Берліну, росіянин. І батько до сих пір співає в церковному хорі. Мати була вчителькою, на сьогоднішній день її немає зі мною, царство небесне. Але виявляється, мій дідусь мріяв все життя, щоб я став священником. Мені мама вже потім сказала, що він мені розказував про аспекти священства. Вони мені були не цікаві. Скільки вам було? Я був в 9 класі. Про проскомидію, такі речі. Вона мені потім розказувала, а виявляється, він мені це говорив, я навіть це не запам'ятовував, воно мене не цікавило. Я не міг себе уявляти, що я є священник. Скоріше, мені імпонувала юриспруденція, журналістика. От, мама мені не дала йти, казала, що мене застрелять. От, але, напевне, що все-таки мої родичі, які відійшли у вічність, все-таки дуже мріяли, щоб я став священником. І фактично став священником я спонтанно, з Божої волі. Я їхав на заняття по математиці, готуючись в фінансово-економічний інститут, тоді ще в Тернополі, і побачив об'яву. Проводиться набір в духовну семінарію Української автокефальної православної церкви. Я приїхав до свого викладача і кажу, що я перепрошую, але я не буду більше їздити, бо я поступаю в семінарію. Отче наш я тоді з помилками знав. І він такий сказав, тоді не всіх дурних війна забрала. Ну, не знаю чому, але якесь таке сприйняття його було. А чому так вирішили спонтанно? Як? Я зараз спробую зрозуміти себе. Я шукав справедливості. У мене було таке загострене почуття з самої школи. Я завжди був бунтар. Не хочу казати слово революціонер, бунтар. І бо це мама десь виховала мені це почуття загостреної справедливості. І я шукав його. Тому або правоохоронна система, або журналістика для того, щоб, напевне, десь формувати думку або захищати її. Але от коли я побачив цю об'яву, у мене якось виникла така думка, що все-таки церква – це місце найбільшої справедливості. Не знаю чому, тому що навіть тоді поняття, я і Біблію не читав, нічого. От спонтанно у мене… Але церква в той час була для вас авторитетом? Ні. Вона була отак. Вона там була, а я був тут. Да. Тобто, я не можу сказати, це було настільки дивно для мене самого, що я до сьогоднішнього дня думаю, це рішення було абсолютно непритаманне мені. Таке було враження, що рішення приймав не я. Тому що якщо б на свідомому рівні, я б його не прийняв. Десь на підсвідомому рівні, на рівні ірраціональному це рішення було прийнято. Про що я ніколи не пошкодував. Ніколи абсолютно.
Тому я і вважаю, що це був не мій вибір, а вибір Бога. І так як це був вибір Бога, тому я себе почуваю гармонійно у тому шляху, який мені вибрав Бог. Я абсолютно щасливий і задоволений. Незважаючи на те, що, як сказати, в ідеалі я не знайшов того, що шукав. В стінах церкви, а в організації, так, як ми так говоримо. Тому що церква – це все-таки тіло Христове. Тіло Христове, яке поєднує людей, священство і Бога. Справедливість, на жаль. Ще багато хто говорить про покликання. Як зрозуміти це покликання? Як його, можливо, відчути? Воно має бути не на рівні розуму. Якщо ми маємо бажання стати священником на рівні розуму, фактично це вже раціональне. Якби сьогодні стояти питання, раціонально стати священником, я б ним не став. Це не це місце, де добиваються світського успіху. Є значно кращі можливості. Я знову ж таки кажу, що на сьогоднішній день, якби я не був священником, а я думаю, що і багато моїх товаришів, якщо б вони працювали в якійсь... Ми служимо, ми маємо служіння, бо і працювали в інших сферах, я думаю, що ми були більш публічні, більш успішні і тому подібне. Раціо це заперечує священство сьогодні. Тому я думаю, що все-таки для того, щоб стати священником, треба мати відчуття, це мати десь шосте відчуття того, що це твоє. І розуміти те, що буде непросто. Абсолютно непросто. Я не пропонував своїм синам дорогу священника. Чому? Саме тому. Я розумію, наскільки це важко. А вони цікавляться священством? Скажу так. Я можу скажу, знову ж таки, дивні слова. Так? Це моя особиста позиція. Напевне, краще мати сина світської професії, але віруючого, аніж священника, а не віруючого. Чому? Тому що достатньо часто діти священників, які йдуть їхніми стопами, зневіряються. Тому що вони просто бачать, наскільки непросте це є служіння. Я скажу, сьогодні давайте будемо говорити прагматично навіть. Мій син старший, там, запитує мене тату, а який твій заробіток, скільки ти можеш заробити, і скільки можу заробити я? Тобто, він каже, чому ти, маючи дві вищі освіти, маючи три освіти, не можеш мати нормальний заробіток в тому шляху, яку ти вибрав? У нас же ж не так, як в більшості професій. Так? Поїхали робити зуб. Нам сказали ціну, там, 2000 гривень, да? Все. І конвеєрно це йде. А священника, в нас, виходить, як так? Які високі ціни в церкві? Ви знаєте, я скажу знову ж таки, сьогодні ми надто принизили духовний світ. Ми надто це все спримітизували. Ми сьогодні дуже, скажімо, там церкви, вони такі багаті, вони там розкошують. Я би хотів, щоб всі прийшли і побачили, як ми розкошуємо. Саме основне, що це говорять люди, які не ходять до церкви. Тому я кажу, що я не пропонував своїм дітям дороги священства, хоча мені, знову ж таки кажу, мої діти мене вчать. Да? Коли я зробив десь зауваження своєму сину, відносно того, чому він не молився, там щось таке. Він такий подивився до мене і каже, тато, ти що, можеш душу заглянути чи що? Я замовк. Тобто я розумію, що в мене прекрасні діти, вони мають свій внутрішній світ, і він непростий. Я знову ж таки кажу, світ сімей дітей священника дуже непростий. І це непросто. І ми зараз стикаємося з тим, напевно, і будемо стикатися, що служіння священника буде вибирати мало людей. Тому що це саме служіння, а не робота. Отче Михайле, розкажіть ще, будь ласка, про навчання в семінарії.
Чим воно відрізняється від навчання в університеті? Крім дисциплін. Ви знаєте, я скажу знову ж таки свою особисту думку. В будь-якому варіанті найкращою освітою є самоосвіта, де б ви не вчилися. Чи в семінарії, чи в університеті, чи в будь-якому навчальному закладі, він не зобов'язує вас все взяти. Він вам дає. Так само семінарія. В більшості, напевне, семінарія, знову ж таки, створює певні умови, в яких ти або розвиваєшся духовно, або стаєш циніком. Там немає середини. На жаль, давайте поверніться в 1917 рік, жовтневий переворот. В більш дуже великій мірі в ньому брали участь випускники духовних шкіл. От і все. Чому? Тому що, як говорять святі отці, достатньо часто настає такий період, коли духовно мертві навчальні заклади випускають духовно мертвих служителів церкви. І, між іншим, питання вигорання – це дуже притаманне священникам. Коли священник з великим ентузіазмом йде на своє служіння, а коли він потім стикається з елементарними проблемами в своєму служінні і в добробуті своєї сім'ї, це дуже важко. В нього десь відбувається злам світогляду. Чому? Мені було простіше, напевне, я не знаю. Я знову ж таки кажу, напевно, тому що все-таки це було покликання Боже. У мене не було проблеми, коли там мене не хватало, не вистачало грошей на два квитки на маршрутку. Я йшов пішки додому, там 8 кілометрів. Нічого страшного. От, це не проблема. І я думаю, що для Бога не є проблема допомогти священнику. Просто священник повинен витримати це все. Знаєте, в мене дуже довго не було автомобіля. Це теж нормально, я вважаю, як для мене. От, в мене такий був один цікавий момент, коли я йшов сповідати, і достатньо довга дорога, і така погода погана. І так сталося, що на зустріч мені їхали мої колеги, і так зупиняється, а вони знали мою думку, що я проти автомобілів. Тобто, що священник, от там альтруїст, так, він не має мати авто. Ви були проти автомобілів взагалі, чи священник мав автомобіль? Так, я от в той час, напевне, десь мав перебільшення своїх духовних потугів. Да? От, і один каже, ну що, бачиш, каже, йдеш пішки, а був би автомобіль. Да? І от другий, так, я вже підходжу додому, вертаюся, думаю, був би в мене нарешті цей автомобіль. От, але тепер я розумію, що все дуже просто здобувається тоді, коли воно тобі необхідно. Сьогодні в мене не те здоров'я, яке було в 20, 25 і в 30 років. І я його маю, автомобіль, і для мене це засіб пересування. Він повинен бути зручний, він повинен менше бензину споживати, простіше в ремонті. Тому от саме так. А як ставитись до священників, які розкошують і їздять на дорогезних машинах? І, можливо, в них вона й не одна? Ви знаєте, я не відношуся до тих священників, тому що не маю. Не осуджую. Знаєте, для чому не осуджую? Тому що є різні священники, і саме для того, щоб люди через призму свого бачення десь навчилися бути більш терпеливими і милосердними. Ми сьогодні там дуже робимо багато зауважень священникам, які там можливо, мають дорогі авто, чи там не дорогі авто. От, але я скажу так, напевне, кожна мама чи кожен батько хотів би, щоб їхній син мав дороге авто, хорошу квартиру, будинок, заробітну плату. І чомусь всі забувають, що в священника теж є мама і теж є батько, які так само би хотіли, щоб їхня дитина мала комфортні умови для життя. Хоча я більш прихильний до, по-моєму, позиції Іоанна Златоуста, який казав, що є два типи поганих священників. Це бідний священник і багатий священник. Чому? Тому що бідний священник через свою бідність не має можливості займатися служінням. Тобто він думає, де дрова взяти, як дітей нагодувати, як добратися до місця служіння і тому подібне. Багатий священник, маючи надмір коштів, думає, де би відпочити,
щоб нове купити і тому подібне. Тому я за середньозабезпеченого священника. Тобто священника, який має авто, має житло, має можливість навчати своїх дітей, щоб він не відділявся ні в одну, ні в другу сторону. От така моя позиція. Скільки років ви стали священником? Фактично порушив канони церкви, тому що став священником в 22 роки, а мов би в 30. Нині от цих канонів не сильно дотримуються. І є багато священників от такого молодого віку. І віряни говорять, що так і є, складно довіритися от такому молодому священнику, не маючи такого авторитету, не має такого досвіду. Чому, власне, от такі молоді люди вже стають за престол? Якось можете старших. Це пояснити? Дайте немає старших. Старших. Ви знаєте, напевне, людина, коли стає старшою... Чи дефіцит? Коли людина стає старшою, вона вже навіть коли людині 30 років, вона теж задає собі запитання, а чи варто мені це? Тому що я ще раз наголошую, це служіння. Тобто вибирати більш комфортний спосіб життя не приходиться. А сьогодні дуже мало тих людей, які готові здійснювати служіння, а не працювати. Коли мене запитують, чому це відбувається, я знову ж таки кажу, дуже завжди мені подобаються такі речі, вони тотожні між світським життям і церковним. Ми ж живемо, у нас не священники не живуть на Марсі, так, і не на Венері, вони просто живуть на Землі, там, де всі інші. Ми кажемо, чому у нас такі погані там президенти, уряди і тому подібне. Чому такі погані священники, єпископи? Я перепрошую, а хіба в болоті осетр водиться або дзеркальний короб? Давайте змінимо наш соціум, змінимо той світ, в якому ми живемо, і будуть народжуватися інші священники, інші політики. От і все. Ми – відображення вас. От і все. А ось цей канон про 30 років? Ось, ви знаєте, поясню чому. В скільки років Ісус Христос вийшов на проповідь? 33 років. 33 він завершив своє життя. В євреїв вважалося, що чоловік має право вчити після 30-літнього віку. Тобто, коли в нього вже є, він дозрів психологічно бути вчителем. Оце, це суто з точки зору психологічної такої традиції. І нині так склалося. Давайте будемо, що, по-перше, вік психологічної зрілості понизився. Він став значно меншим. Давайте поставимо дитину, сучасну дитину, якій 3 роки, і дитину, якій 3 роки 500 років тому. Зрозуміли, да? Тобто рівень інформаційного насичення зовсім інший. Сучасні діти більш розвинуті, вони більш знають, і тому подібне. От, вони більш дорослі. Ну, а як вас в 22-річному віці сприйняли як священика? Я завжди відчував себе старшим. Я знову ж таки наголошую, тому що по життю я завжди був лідер. Так мене вчили. От, і я готувався до того, що мені прийдеться нести відповідальність. Мені мій батько завжди казав такі слова: я побачу, коли ти підеш на свій хліб. І я їх запам'ятав ще з школи. Я розумів, що мені прийдеться нести відповідальність. І я не маю такої, може це і зле, не знаю, такої властивості, як плакатися комусь в жилетку. І я цього не можу собі дозволити, тому що, напевне, люди, які є навколо мене, хочуть бачити сильного священника, який не буде плакатися в жилетку, а якому можна поплакатися в жилетку. Тому десь так сталося, що, певне, рік-два я ще не був готовий, щоб мені плакалися в жилетку, але я вже не був таким, щоб комусь плакатися. Я рішав свої проблеми сам. От, з Божою допомогою. Не без Бога це було однозначно. От, але я знову ж таки кажу, що я в своєму житті завжди відчував його підтримку. Хоча робив багато дурниць. Отже, Михайле, ще хочу обговорити такий момент. До прийняття сану священика чоловікові треба або одружитися, або прийняти чернецтво. Так. Чому? Мене ніхто про це не запитав.
Чому? І є от таких багато історій, що так, мені треба, тут є парафія, мені треба швидко одружитися, швидко знаходять собі дружину і одружуються. Тобто, якщо не знайшов собі дружину, то все, целібат. Ви знаєте, я знову ж таки скажу, що зрозумійте, церковні канони приймалися на семи Вселенських соборах, і з цього часу пройшло вже дуже багато часу, більше 1500 років. Так? Світ змінився. І, на жаль, через оці постійні протиріччя, які є в церковному житті, і це нормально, між іншим. Тому що йде боротьба протилежності Бога і диявола. Сатана завжди буде старатися нівелювати вплив християнства і Христа на цей світ. І ці канони помінялися, а ми, ну, світ пішов далі, а ми так і залишилися в цих перших семи століттях, які приймалися канони. Ну? Може, їх теж можна змінити? А їх можна змінити, тільки на сьогоднішній день немає узгодженості церкви. Ми сьогодні, бачите, яка позиція, наприклад, російської церкви відносно визнання помісності української церкви. Тобто не можуть зібрати Вселенський собор для того, щоб ці правила змінити. Коли на Криті пробували зібрати, пробував Вселенський патріарх зібрати, знову ж таки, керівників церков для того, щоб ці питання канонів обговорити. Знову ж таки, російська церква і церкви, які були в полі її підлеглості, не приїхали. Тому що, от, знову ж таки, амбіції людські чисто. І виходить, що сьогодні такі речі, ну, жінка, яка вчинила аборт, 20 років не допускається до причастя. Так? Воїни... Це таке є? Так. Ого. Так. Священник, який зайшов в корчму, позбавляється єднання з церквою, єдного священства. Тому що, ну, от не можна, так? Священник, який зайшов в театр, так само має бути позбавлений священства. Чому? Тому що в той час що таке було театр? Гладіаторські болі, вакханальне видовище. А сьогодні театр – це можуть бути релігійні містерії і тому подібне. Час змінився. І ми повинні розуміти, коли ми, а коли російська, наприклад, особливо церква апелює канон, канонічність, мені хочеться сміятися і плакати. Тому що не приймаючи до уваги самі ці канони, вчити, тобто накладати це на когось іншого. Це колись такий був священник, єромонах Тихон Агріков. Він був гонимий в Радянському Союзі, священник російської церкви. І він приїхав в гості до свого товариша, як він казав, іменитого протерія в Москві, який прийшов з богослужіння. І каже, от там я був на службі, да, там, до сповіді прийшло, там, умовно кажучи, 70 людей. Я з них допустив до причастя там чоловік 20. А чому? Ну, всі інші не були готові. Як не були готові? Ну, правила не вичитали, не попостилися, там, тому подібне. А він каже, а ти чого приступав до причастя? Ну, так я ж попостився там. Каже, скільки ти років був руку положений? В 25. Ну, в 23, він каже, да, в 23 роки. Так ти, каже, маєш бути позбавлений священства. Тому що і ти, і той єпископ, який тебе рукополагів, згідно апостольських правил, мають бути позбавлений священства. Тому, коли хоча б один священник на сьогоднішній день починає апелювати канонами, я завжди так кажу, батько, знімай хрест і... Тому що канони тобі про це кажуть. Нині священників, які прийняли хіротонію в 30-літньому віці, дуже мало. Так в більшості... Це як, ну, середній вік, це 25 років, в більшості. Ну, одразу після закінчення навчання. І ви це розумієте. Тому сьогодні, бачите, я скажу так, сьогодні священство – це не форма, це зміст. От, на превеликий жаль, якщо не буде змісту, то люди не підуть в храми. Має бути зміст. І його треба довго добиватися. Не так, що, знаєте, от ми такі гарні артисти, і все зробили, все, і всі прийшли. На артистизмі довго не втримаєшся. Має бути основа, а основа – це Христос. Христос, коли прийде в храм і подивиться, що ми артисти, йому стане скучно з нами. Чому Христос, коли прийшов на землю, він не зупинився поряд з фарисеями, книжниками, первосвященниками, а пішов до рибаків, до рибалок Петра? Так? Тому що там була щирість, а тут була форма. Тому нині має бути щирість. Я скажу так, те, що сьогодні я сиджу тут не в рясі, бо дуже жарко, ну, мені, в мене гіпертонія, мені дуже важко. Це не означає, що я перестав бути священником. Я залишаюся ним.
в будь-якій формі, в будь-якій моменті. От, і це надзвичайно важливо. І я вважаю, що в нинішній час нам буде дуже непросто. Тому що засоби, особливо це інтернет-простір, він настільки на сьогоднішній день веде боротьбу з християнським світом, що без Бога ми її програємо. Без Бога ми цю боротьбу програємо. Подивитися на сучасну молодь. Ми такі, знаєте, дуже райдужні у нас. От там молодь, нас така віруюча. Це ж неправда. Давайте згодимося з тим, що на сьогоднішній день, кожний рік ми втрачаємо. Ми втрачаємо віруючих молодих людей. Вони стають віруючими по формі, максимум. Повінчатися, ну, ще якщо так. Ну, і бажано 5 відеокамер. Красиве таїнство. Так. Чому б не зафільмувати? Але це тільки форма. Змісту ми дуже мало маємо. Ви знаєте, у мене прийшов чоловік сповідатися, не звідси. Достатньо часто так буває, в нього були проблеми, каже, я просто вирішив приїхати до друга, от і зайшли в храм. І от коли ми з ним спілкувалися, я запитався, чи він сповідається. Він каже, ну да, я сповідаюся. Ну, не так часто, там, раз в рік. Я кажу, ну тоді перше запитання, ви вірите в життя після смерті? Каже, ні. Я кажу, а як ви сповідалися? А мене про це ніхто не запитував. Ні, ми запитуємо, чи вкрав, чи вбив. Це такі ключові питання, да? А чи вірить в Бога? Апріорі здається, що людина має вірити в Бога, да? А вона приходить і сповідається, причащається, але вона не вірить. Її про це ніхто не запитував. І знаєте, що я сказав цьому чоловіку? Я йому сказав, що це дуже класно, що він це сказав. Тому що він би міг мене обманути, правда, так чи ні? Віра починається з чого? З правди. Він сказав, що так, я не вірю. І я думаю, що це був перший його крок до Бога. А на вашу думку, що треба церкві, священникам, що зробити, щоб на перше місце, як ви кажете, вийшов зміст, а не ось ця форма і обрядовість? Тому що в храми більшість ходить за обрядом. От на трійцю. Треба лепеху посвятити. Класно. 100%. Однозначно. Класно. І постелити в себе. І кошики. І кошики. Знаєте, я скажу крамольну річ. Що треба? Треба, щоб я вірив в Бога. Колись одного старця запитали, яка буде проблема людей завершення історії людства. А каже, вони не будуть вірити в Бога. Ну, ми це маємо сьогодні, давайте не лукавити. Нині дуже важко вірити в Бога. Все-таки простіше вірити в раціональні речі. Тоді він запитав, його запитали, а яка проблема буде духовенства? Ну, священників, єпископів. Вірити в Бога. В мене є тіло, ноги, вуха, очі. Та сама буде проблематика. Якщо немає віри в Бога, і як я можу вам передати те, чого в мене немає? Ні, я можу зіграти гарну роль, але це до пори до часу. Почався коронавірус, і роль важко грати. Можна в ящик зіграти. Правда, да? Ні, я, ви знаєте, я є архаїчний священник. Я 27 років людям пояснював, причастя животворче. Воно несе тільки життя. І крім життя, нічого більше. Воно несе життя вічне. Ікона свята. Ікона несе благодать. Хрест – це так само святиня. Храм і тому подібне. І ми про це говорили, да? І тут мені кажуть, отець, ви маєте сказати, що ікона, ну, все-таки десь там не дивить, треба її там десь пшикати, микати. Та ми і так її завжди протирали. Від ваших помад протирали. Ну, це було нормально завжди протерти ікони. Але коли мені починають розказувати, що тут питання все-таки вірусу, то я кажу так, вірус доходить до тої межі, до якої ми його пускаємо. Якщо ми маємо віру, і, я кажу, в даному випадку ця віра творить чудеса, які питання можуть бути? Але ж коронавірус уражує організм. І? Ну і як? Просто вірити? Не йти до лікарів, наприклад? Ні, чому? Я знаю, священники лікуються, все нормально. Ви маєте зрозуміти, коли мене запитали, в мене був вибір, да? Між іншим, в нашому храмі причастя кожного дня. З одної ложечки, крамольні речі.
От, дякувати Богу, все нормально. Живий, поки що здоровий. З купою хвороб хронічних. Справа заключається в тому, що коли ми говоримо про той самий же коронавірус, це допуск Божий, да? Бог випробовує нашу віру. Ваша віра абсолютно може відрізнятися від моєї, вона має відрізнятися. Чому? Тому що я священник, а ви мирянка. Те, що Бог спитає з вас, він спитає значно по-іншому з мене. І я вважаю, що, знову ж таки, це моя особиста думка, коронавірус – це випробування духовенства, провідників церкви, а не мирян. Це наше випробування. І в даному випадку ми не маємо права зламатися. Я не можу казати, що я 27 років вас обманював. І насправді те, що я вам казав 10 років тому, що ікони чудотворні, насправді не зовсім чудотворні. Так, коли нема коронавірусу, вони чудотворні. А от коли є коронавірус, трошки треба бути обережнішими. Ні, не буде такого. Не буде. Це моя особиста позиція, і я її буду дотримуватися. У мене гріхів більше за, можливо, 10 священників докупи взятих, і в мене буде більше за них. Але є певні ключові речі, які я не буду переступати. І от ці речі фундаментальні для мене. Я вірю в чудеса. Це для мене фундаментальні речі. Тому що Бог ірраціональний. Бог не вкладається в раціо. І для мене це є однозначно. Якщо я не буду вірити в чудеса, я не буду бачити людей, які одужують від онко, а я їх знаю. Я не буду бачити сім'ї, які мали розпастися, але вони живуть разом. І багато чого іншого. Тобто я бачу речі, які виходять за рамки медицини, юриспруденції, психології і тому подібне. І це класно. Бог виходить за рамки сучасного світу. А ми його пробуємо назад засунути. Згадую, що от більш такий от переломний момент, суто, напевне, в капеланському служінні, це все-таки був той поклик Бога, це Майдан. 18 лютого, коли був розстріл в урядовому кварталі, я просто не зміг дивитися. І я почав телефонувати друзям, щоб їхати в Київ. Телефони відключалися, багато чого іншого було цікавого. Але ми поїхали. Ми поїхали в цей день. Священники? Священники тільки один, деякон зі мною поїхав, тесь Володимир. Підприємці. Зі мною поїхали підприємці, мої друзі. От я згадую цей день, я прийшов додому, ми вже домовилися їхати. І я прийшов додому і кажу своїй дружині, кажу, тебе 40 хвилин, збери мене, будь ласка, на Київ. Я на 40 хвилин, ні слова не промовивши, збирала мене в дорогу. Ну, я собі виявляю, да, як це. І оце був такий переломний момент, і вже після цього вже інакшого не було шляху. Тобто ніч з 18 на 19 на Майдані, це такий зломний момент свідомості. Я побачив там ту країну, яку я хотів би бачити насправді, на Майдані. Оце моя була країна. Поки що я її не бачу. А от на Майдані я її побачив. Поки що диявол зараз руйнує ці бажання. Яка це була країна? Це була країна, яка об'єднувала бідних і багатих, російськомовних і україномовних, тих, які готові життя віддати, які просто допомагають. Для мене було нонсенс, шок, коли поряд зі мною бруківку виколупувала жінка, в якої шуба десь там, не знаю, тисяч за 10 тисяч доларів, коли там шини підвозили на Ламборджині. Да? Тобто оце, да? десь щось таке, що сколихнуло всі прошарки населення. Оце та Україна, про яку ніхто не ділився тим, бідний, багатий. Багатий привозив більше, бідний привозив менше. А потім почалася війна. Війна з москалями, не з Росією, з москалями. Я в мене є друзі росіяни. Я дуже обережно до цього відношуся. Я розумію, що коли людина народилася в Росії, ми не маємо права забрати в неї батьківщину. Це її батьківщина. Це Росія.
А москалі – це москалі. От і все. Що ви робили на сході, на війні? Яка місія священика? Бути поряд. Бути поряд з солдатами, з воїнами. Мені дуже подобається постулати американських капеланів привести Бога до військового, а військового до Бога. Тобто ти приходиш туди і ти є носієм Бога. От вони дуже це, ми нас називали талісманами. От ти приїжджаєш там, ну, я вам скажу так, я не нормальний священник, щоб ви зразу зрозуміли, да? Просто ненормальний. Я виходжу, ну, нормен не. Я коли приїжджаю, мені цікаво, там, щоб стріляли, да, там, ну, війна йшла. Да? Напевно, ті часи я шукав гострих відчуттів. А коли ми приїжджали, коли я приїжджав, переставали стріляти. Я кажу, ну, капелан, ну, от, ну, от, ну, от як приїхав, прибачиш ці, да, і не стріляє. Давай будь ще трошки. Тобто, ну, нормально, вже 3 дні не стріляють. Класно, да? От, і це, напевне, для них було важливо, що ти є носієм інших цінностей. Да? Коли ти, наприклад, ми на архістратига Михаїла служили літургію в Красногоровці, там, ну, багато цікавих нюансів, але суть в тому, що наслідуючи вночі, зранку почався обстріл, прицільний обстріл по коригуванню. Але перед тим забрали ту всю техніку, яку було потрібно, військові там не було. Тобто міни лягли так, що фактично нікого не вбили і нікого не пошкодили. І от військові сприйняли це як якраз от, присутність капеланів і молитва. Хоча це бригада харківська, яка з Східної України, які не знали, що таке записка за здоров'я, що таке чи наші, і тому подібне. Але оце відчуття того, що є носій інших цінностей, які для нас поки що не зрозумілі для них, це для них було дуже багато. От, і я скажу так, що я вважаю, що капелани однозначно там потрібні, тому що я ще раз кажу, і саме основне, щоб це були капелани з відкритою душею. От коли я приїжджав, наприклад, я скажу, на СП, і там шмат-перемат, ну, солдати, да, і ти з ними поряд, ну, не матюкаєшся тільки, да, ходиш там, там все. І от коли ти проходиш з ними там день, і ми сідаємо їсти, і я прочитав молитву, поблагословив стіл, і тут один із бійців там, і так, капелан, пробач. Я кажу, я їм кажу, ну, хлопці, я ж вам нічого не кажу. І такі слова, які ідеальні є відповіді. Каже, ви знаєш, ти, каже, ти, ми на ти говорили, в більшості на ти. Ти, каже, перший, який не приїхав нам читати мораль. Всі приїжджали, і ви не матюкайтеся, а ви ж себе ведіть порядно. 300 метрів ворог. Розумієте, я принципово не, ну, не брав там зброю в руки. Хоча, я скажу відверто, якщо б виникла необхідність, критична необхідність, я однозначно би взяв зброю в руки. Не зважаючи ні на які обставини. Такої обставини не виникло. Тому я не взяв зброю в руки. Але коли б на терезах стояло життя побратимів і іншого виходу би не було, я служив строкову службу, я би взяв зброю в руки. Так. Отче Михайле, в чому ж, на вашу думку, місія священнослужителя? І як капелана, і як просто священника? Чи це посередник між Богом і людьми? Чи це більше соціальне служіння? От, власне, не те, що позицію церкви, а для вас що це? Ну, в даній ситуації, от, якщо ми говоримо про дану студію, так, моє завдання, щоб тут був Бог. І, напевне, завдання священника завжди буде залишатися саме таким – бути носієм Бога в світ. Тобто я повинен приходити в магазин, і там повинна ставати благодать Духа Святого. Це ми мультик про Капітошку дивилися? Да? Пам'ятаєте? Тобто, о, оце я Капітошка духовний маю бути. Да? Я повинен приходити, от ви тут сидите, так, да, так, я повинен прийти, радість нести, да? От благо, що таке благодать Духа Святого? Це повнота радості. Ми, священники, маємо бути носіями цієї радості. Світ має змінитися. Він має сяяти.
Люди мають бути щасливими, люди повинні навчитися любити один одного. А вже те все, що ми говоримо, що ви говорите? Соціальне служіння, наприклад, да? Капеланське служіння, медичне, там, служіння медичних капеланів – це похідні. Якщо я буду військовий капелан без Бога, ну я перепрошую, для чого я тоді потрібен? Тобто я є носій Бога, я є знаряддя. От якщо мене люди запитують, я завжди кажу, раніше, зараз там цифрові носії міняються, я магнітофон. Бог записує на мене інформацію, я її всього-навсього передаю. Я не є щось унікальне, я просто маю отак гарно дати себе в руки Бога. Не завжди в мене виходить. Чи достатньо нині в сучасному світі священнику обмежуватись лише службами в церкві і проповідями в кінці? Недостатньо. Чи буде такий священник мати авторитет? Недостатньо. Я був категоричним противником Фейсбуку. Вибачте, і мобільних телефонів. Чим я тільки не був? Ой, знаю вашу сторінку. Чого тільки я не був противником? Фейсбук мене заставила моя кума. Просто заставила, ну що треба вам, це треба. Якраз, між іншим, це була 14-й рік, війна. І я якось, ну, напевне, як-то, я не винуват, це вона заставила. От. Але я потім зрозумів, хоча зараз я втомився від Фейсбуку, чесно вам скажу. Десь певний, якийсь певний період, де є, треба трошки відпочивати від нього. Ні, Фейсбук – це площадка, на якій спілкуються люди. Там буде спілкування або з Богом, або без Бога. Тому це необхідно. На сьогоднішній день це необхідно. І служіння повинно далеко виходити за рамки храму. І, між іншим, от якраз капеланське служіння – це одне із служінь, яке виходить за рамки храму. Капелан соціального служіння, капелан медичного служіння, військовий капелан, капелан правоохоронних органів от, в такому контексті. І священники, люди, бачите, люди повинні побачити в священника живих людей. Живих людей, але з цінностями, які будують. Знаєте, я от достатньо часто дивлюся на парадоксальність Біблії. Да? От візьмемо пророка Самсона. Так? Довге волосся, сила в волосі, пророк ізраїльського народу. Влюбився в Далілу. Жінка ворожого племені, філістимлян. Закохується, все, йде туди. Ну, що таке? Як так може бути? Вона вивідує таємницю, йому відрізають волосся, він втрачає силу, його прив'язують, йде війна, вбивають його народ. І він в ту хвилину кається. Кається, отримує назад силу і спасає свій народ. Тобто, дивні діла твої, Господи. Господь допустив падіння пророка Самуїла для того, щоб такі речі зробити. Тому коли сьогодні люди дивляться на священників, як на пришельців з Марсу, вони повинні зрозуміти, що вони глибоко помиляються. Ми священники, і ми живемо життям землі. І єдине, що нас відрізняє, це те, що Бог нас вибрав. Хороших, поганих. Я скажу так, шановні, для хороших людей Бог вибрав хороших священників. Для поганих – поганих. Тому, якщо у вас поганий священник, задумайтеся, які ви є. Я так само кажу, для хороших священників Бог вибрав хороших парафіян. Для поганих – поганих. Тому в мене дуже хороші парафіяни. Я хороший священник. Отче Михайле, а якщо говорити про вашу сім'ю, дружина, діти, цікаво, чи є якісь у вас свої закони, свої правила, які пов'язані суто з тим, що ви є священником? Найперший закон – це те, що я дуже багато втратив через те, що колись я надто вдарився в своє служіння. Тобто священник переважно, коли він надто захоплюється своїм служінням, залишає сім'ю апріорі на другому місці. І я розумію, наскільки, я сьогодні повертаюся в своє минуле, я розумію, наскільки я не додав своїм дітям, однозначно. Тому я зараз пробую це повернути. Але повернути в якому контексті? Єдиним способом, я молюся за них. Я молюся за своїх дітей. І
І я пробую вчитися сприймати їх такими, як вони є. Це дуже важливо. Тому що в протилежному випадку ми виростемо, ну, напевне, якихось манкуртів, яничар під себе. Да? Тобто от він має бути таким, він ніколи не буде таким, як я. І він не буде ніколи таким, як я хочу. Я хочу, от сьогодні я хочу, щоб мої діти були такими, як хоче Бог. Якими вони будуть, я не знаю. Але я дуже хочу цього. І тому я сьогодні молюся за них і розумію, наскільки їм важко. Дуже важко. Взагалі, запам'ятайте, бути дітьми священника надзвичайно важко. От я не був сином священника, але я щасливий. Я був сином водія і вчителька, все було нормально. Тут трошки інакша сфера і інакше сприйняття. Да? Коли помилку робить водій, це нормально сприймається. Коли помилку робить священник, його готові розстріляти. І саме основне, що люди дуже чекають, буває, на превеликий жаль, щоб було якесь падіння. Да? От, це класно, так все нормально тоді. От, а мені здається, що навпаки, священники сьогодні потребують підтримки. І найперше молитовної підтримки. Я дуже тішуся, знаєте, що люди десь в певній мірі, от є люди, які починають розуміти, що священник потребує підтримки, тому що ніхто не розуміє, наскільки ми психологічно виснажуємося. Тобто хтось думає, а що ж він там робить? Ну от нічого він не робить, приходить додому і ще йому відпочивати. Да не відпочивати, я зараз прийду додому, мені треба жуки крупити. І цей буряки від мошки. От, якраз сонце спаде. Тому це є нормальне моє життя, я обробляю помідори, думали цього року посадити 40 кручів, знову принесли люди і там, і ми знову посадили 130 кущів. Я їх буду посинкувати і буду читати «Отче наш», бо я що не. Отак якось. Хоча я вважаю, чесно скажу, от моя позиція, можете не ображатися на мене, можете ображатися, але я вважаю, що священник – це людина, яка, як і вчитель, як і викладач, як і лікар, він не повинен думати про город. Хіба власне задоволення, посади там 4 курчики тих помідорів, да, і тішитися ними. Але не для того, щоб збирати. Чому? Тому що я розумію, що я витрачаю дуже багато часу, і я просто часом падаю, зважаючи на свій фізичний стан, там, наприклад, здоров'я нехті. Ну, от, і я розумію, таке серед молодих священників, я знаю, скільки зараз мають хронічні захворювання. Священники, які сьогодні працюють на будові, там їздять таксі, тому що не мають можливості отримувати сім'ю. От, і, а від них вимагають духовності, да? Від них вимагають якихось моментів. Тому я і кажу, що ідеал – це оце взаємодія духовних і фізичних. Коли батько віддає свою дитину вчитися в школу, він повинен зрозуміти, що вчитель повинен йти в школу щасливим. Щоб виховати щасливу дитину батькові, мінімум, як батькові, вам, як мамі, там, мабуть. Чому? Тому що якщо приходить нещасливий вчитель, він виховує нещасливого члена суспільства. Священник виховує невіруючу людину, тому що через свої нестатки, якісь проблеми, він буде виховувати людину нещасливу. От те, що ми повинні. От я скажу, знову ж таки, там, питання зміни Конституції, да, я казав вже, от, ми спілкувалися, говорили, я кажу, що я би хотів, щоб ми зобов'язали наш уряд зробити людей щасливими. І церква покликана це зробити. Я завжди кажу, ми чомусь сприймаємо церкву так: похрестив, повінчав, похоронив. А церква покликана зробити людей щасливими. От в чому сутність. Через кого? Через Бога. Бог, як мій батько і ваш батько, хоче, щоб ви щасливі були, і я був щасливий. От і все. А як це зробити? А от для того ми і приходимо в церкву. Але коли ми з церкви зробимо місце таке саме, як будь-яка світська структура, тобто прилавок в епіцентрі такий же самий заразний, може менше заразний, ніж ікона в церкві. Я перепрошую. Отче Михайле, а бажаючи змін в країні, чи пішли би ви в політику? Ні.
Як вважаєте, священники можуть чи мають іти в політику? Це їхній вибір, вони мають право. Якщо їм дозволяють. Я не хочу. Я попробував. А яка у вас була історія? Ну, я був депутатом сільської ради, районної ради. Були пропозиції далі. Ні, я ж колись казав, я дуже дав відповідь, вона мені дуже подобається. Коли питання Д'Артаняна і трьох мушкетерів, так? Коли, по-моєму, не Арамісу, а Атосу, так? Атосу пропонували звання лейтенанта королівських цих мушкетерів. І він сказав, для Атоса це надто багато, а для графа де ля Фер надто мало. Тому, коли мені кажуть про політику, я кажу, для отця, для Михайла Васильовича Бучака це надто багато, а для священника отця Михайла це надто мало. Політика надто мало порівняно з священством. Тому не. Я подивився і я зрозумів, що віддаючи частину своєї душі політиці, я буду втрачати частину свого священства. Все. Я теж колись думав, що от я такий, знаєте, я прийду в владний коридор і я там... Я почав ставати таким самим. От і все. І я не захотів. Я не хочу. А в церкві теж є ієрархія. Так. І от якщо глянути на цей момент, там єпископом не може стати одружений. Тобто є якісь перешкоди. Не приймали багато канонів. Насправді, згідно Святого Письма, єпископ – це зразковий чоловік однієї жінки. Тобто одружений має дружину. Чому почали, ввели правило, що безженний, не женатий. Тому що дружини почали керувати єпископами, єпископи там, і вони думали, що вони дуже гарно зроблять. Ну, зробили, але вийшло не так вже і гарно на сьогоднішній день, тому що є багато нюансів. Ми знаємо, які нюанси сьогодні виникли з того, що єпископат безженний. Найперше, що це брак, хоча б навіть і мудрих єпископів, да, таких в такому плані. Не так їх вже і багато сьогодні. Нема з кого вибрати. Ну, напевне, що так. Коли мені пропонували в свій час навчання в Ватикані, ще як я тільки після армії не мав думки, що де я буду, то одна із причин, чого я не пішов в греко-католицьку церкву, це тому, що мені сказали, що треба целібат. Тобто без жінки. Для мене це був нонсенс. Я нормальний чоловік. тому ні. Тому я знову ж таки кажу, що, бачите, є багато тих моментів, які на сьогоднішній день просто церква не сформувала відповіді на виклики, які сьогодні ставить світ. Є ще в нас одне запитання, стосується дружин священників. Чи є якісь обмеження для дружин священників? Говорять, не фарбувати губи, завжди ходити в довгому, а дітям не можна ходити в нічні клуби і все таке. Я скажу так. Єдине, що забороняється в сім'ях священників, це бути нещасливими. Все інше. Розумієте, наші діти, наші сім'ї мають пройти через це все, що є тут. Ми ж не вихобуємо інкубатор, інкубаторний світ, де діти священників будуть одружуватися з дочками священників і такий інкубаторний світ. А? Ні. Діти священників так само попробують алкоголь, так само попробують, там, напевне, папіроси там, чи ще щось. Я за те, щоб, не дай Бог, не пробували наркотики, тому що це трошки вже за цей. Але вони, ну я скажу так, в більшості своїй це є в тому ж самому світі і суспільстві живуть. І коли ми сьогодні говоримо надто обмеження від світу, то рано чи пізно вони підуть в цей світ. І вони можуть не отримувати певної протидії цьому світу. Да? Вони не будуть акліматизовані. Це так, як помідори з теплиці висадити, я добре це знаю. Да? І вони просто-напросто не витримують. Вони мають бути закалені.
Тому відносно так само дружин. Ні, ну безумовно, є якісь обмеження. Я не встановлюю для своєї дружини обмеження, але вона ну приходить на базар, на магазин, і вона купляє одежу з того з рахунку, що вона каже: ну як я часом жартую, кажу, давай, Наташа, от купимо там тобі. Ну як ти собі уявляєш? Ну це ж ну. Тобто, але в мене нема цього, щоб от тримати ні, марку. Ні. Знаєте, марка це зовсім інші речі. Я ще раз кажу. Напевне, це є те, що є отут, в серці, да? А вже одежа і це все інше. Можна надіти на себе, я там не знаю, і рядно, і так, з такої великої скромності, і насправді проклинати всіх інших, і ненавидіти, і заздрити тим, що вони можуть дітися так, як ви, наприклад, да? А вони не можуть так дітися. Ні. Хоча я не сприймаю сучасної моди, моя дружина її теж не сприймає. Дуже довго завжди шукаємо цей тоненький каблук, вузенький, а не оці купити. Ну, я не розумію. Ну, багато чого ми не сприймаємо. Ми шукаємо класику, і я завжди, коли я приходжу в магазин, там вони: а вам класику? Я кажу, да ну нема, каже, тут таке. Тобто, от такому плані. Для мене, для моєї, наприклад, дружини, для моєї сім'ї, я завжди так кажу: для мене зовнішнє це є те, що відбирає внутрішнє. Якщо я хочу сьогодні так вдітися, я так вдіваюся. От і в принципі я знову ж таки кажу: я собі уявив, що я буду їхати по дорозі, жарко, тут прийдуть підрясник весь мокрий і тому подібне. Це буде дискомфортно. От тому я не переживаю за такі речі. Комусь подобається, комусь не сподобається. Ну я перепрошую, ну не всі ж люблять оладі жарені, але це не означає, що люди погані. Тому для сім'ї священика, я знову ж таки кажу, є безумовно певні якісь моменти, але я все раз кажу, що я би на них не наголошував, тому що сформувавши зовнішньо віруючу людину, ми можемо вбити внутрішньо віруючу людину. Тому, напевне, я скажу так, що з однієї сторони шкодую, що я дуже мало часу витрачав на своїх дітей, з другої сторони вони змушені були формуватися самі, не самі, а з Божою допомогою. І тому я кажу, я дякую Богу, що саме є так. Відносно того, як буде далі їхня доля складатися, то я знаю, можливо, вони і захочуть стати священниками. Але це вже буде після 30 по канонах. Ну, можливо, канони зміняться? Можливо, канони зміняться. Хоча я чесно кажу, що да, дуже важко буває молодим священникам. Не всі такі, я скажу так, ну, впевне, не нарвані, вредні, так як я, да? Тому що мене дуже важко десь заставити діяти так, як хтось хоче. Бог дав багато вміння, в мене язик підвішений. Я шкодую священників, яким дуже важко відстоювати свою позицію із глибоко віруючими бабусями. Ну, бабусі, це взагалі у нас окрема тема. Отче Михайле, я вам дуже дякую. Година минула дуже швидко. Дякую за усі відповіді, за те, що до нас завітали. Спасибі, Господи. Успіхів вам. Будьте щасливими. Що ж, духовна абетка була в ефірі 12-го каналу. Сьогодні у нас в гостях був священик Михайло Бучак, настоятель Свято-Покровського храму у селі Княгининок. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Наступного тижня побачимось. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».